Друзі, всім привіт! У нас ножді на квартира в Гандії 129 тисяч євро за 87 квадратів. Тут 4 спальні та 2 санвузли. Ми зараз з вами бачили кухню і одразу при вході є ось така спальня. Квартира після ремонту, поміняні вікна. Маємо ліжко, шафи. Подивіться, дуже гарна кухня. Зробили просто як для себе. Маємо тут таку вітальню, маємо диван, велике дзеркало, навпроти телевізор і вихід на балкон. Рухаємося далі. Наступна спальня, теж ми маємо односпальне ліжко, якесь крісло, так, і одразу біля ліжка маємо вікно. Навпроти ми маємо ось таку гардеробну. Вони зробили замість шафи. Виглядає цікаво. Наступна спальня, теж ми маємо односпальне ліжко. Маємо невеличку шафу. В принципі, більше нічого в цій спальні немає. Санвузол, гарна плитка, маємо душову кабіну, унітаз, у нас протиумивальник. Все виглядає стильно, зробили, як я вже говорив, як для себе. Також ми маємо наступну спальню, тут двохспальне ліжко, маємо тумбочки, освітлення, також біля вікна маємо дві тумбочки і маємо кондиціонер. І одразу з цій спальні ми маємо санвузол, теж маємо душову кабіну, унітаз, умивальник, дзеркало і поміняне вікно. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку.